Так, друзі, всім вітання. Сьогодні восьма частина могилок дітей. Да. Я з Олексієм. Хто там казав, що ми там поссорились, да, там, типу, хотіли нас поссорити. Ну ні, у нас дружба крепка, так би мовити. Зараз, ребятка, будемо знімати, ти на українській мові? Да, будемо знімати, і дуже багато чого цікавого ви побачите. Будемо робити і експерименти, і у мене на каналі, можливо, да, у Тараса. Ні, до Олексія там будуть експерименти, а в мене огляд могилок. Да, і шорти теж обов'язково дивіться. Так що, ми пішли. Погнали, так. Ось могилка дорога і любима Юлінька. 13-14, тут здається. Ось така могилочка, фотографія зліплена. Силуетик зліплений з фотографії. Тобто вона ось така була дівчинка при житті. І тут родичі заховані. І Олексій пішов кудись. Вона далі. Ось могилка з родичами Дмитренко Віктор Павлович. Чи Ані, це його батько. От, а от 1937-46 рік. Дев'ять рочків. Хлопчик, ось фотографія його. Та й, напевно, його батько. А тут поряд фотографія ще. Захована дитинка, ну вже не дитинка, але 16 років, Дмитренко Коленька, це теж його родич, чи брат, ну, можливо, 16 років, Сергієнко, чи ні, 1993 рік, така фотографія. Під ялиночкою такою. А чи той 93-го? Це 46-го? Ні, це не його брат. Це родич, напевно, далекий. Ну, був його. 46-й, 93-й. Так. Ось могилка Ясиков. Ясаков Юра, 1956-63 рік. Можливо, в предыдущих частинах я і знімав. Просто вже забув, що де знімав. Трагічно погиб. Така заросшая могилочка. Ось могилка Кіпко Альошенька. Ось такий от карапузик похований. 72-73 рік. Дорогому лівому синочку. Він тут фотографом, він живий ще. Ну бачиш? Ні, він живий. Так. Не постмодерн. Бачите, да, відкриті навіть очі в нього. Ну так, да. Ну, друже, сім... Просто є постмортем, коли очі закриті. Хоча є, малюють на закритих очах зіниці ока, да. Начебто він живий постмортем. Ну це таке як живий, бо є навіть білки. Так, звісно, він там щось сидить, грався, сфотографували. Сумно, дуже сумно. Та ні, це жорстко, ну просто я дивлюсь. Жорстко і сумно, так. Да. У мене така. Да. Це чувак, да, я просто. Так, тут захована Юрочка Загоруцько. Два ручки. Фотографон. Щось там. Можливо, в дитячому садку. Ось така фотографія. Карапузика. Загоруцько.
Так, друзі, тут захован Драчук Валерій Петрович. Хлопчина 17 років. Ось його фотографія. Такий серйозний. Ну, та ж сама дитина. Для батьків він сьогодні завжди буде дитиною. Тут теж була якась фотографія, то Драчук Петр, це його батько, це син. Це, можливо, теж внизу, можливо, 23-й, 51-й, можливо, дід. Може, я помиляюся. Ось така от. Машина 17 років. Захований Балюк Євгеній Валентинович. Бачите, табличка. Може, тут взагалі хреста не було. Знаєш, заховали отак, табличку поставили і все. Він ровесник, почти моєго папа. На год младше просто. Можливо, тут на тробі було якесь і все. Фотографії нема. Нічого. Тут похований теж хтось, мабуть. Я думаю. Ну, можливо. Ну тут я бачу, тут такі надробія є, таке стареньке, да, з кирпичей, знаєш, таке вже, такі ці плиточки старесенькі, все таке. І огородження таке вже повалилося. Хоча вон там табличка, можливо, якась була ще. Так, да, там на це, надписи я бачу. Там пісок на ній. Так, да, бачу все. Тут захований ребенок полгодика було. Жарі Валентина Вікторовна. 61-го року поховання. Така от іграшка. Тут родичі. А, до речі, родич Тетяна 62-го року поховання, то буквально. Там вже 11-й місяць, да? Смерті, да? Так, так, так. 11-й місяць смерті, от. Буквально. Народження лютий, смерть листопад. Ага. Так, от, друзі. Ось тут могилка дитинки. Авранчук, или... Лавренчук. Лавренчук, Мілочка. 61-й. Да, здається? Трагічно погибла теж. О, трагічно погибла, бачите. Страпилося. Така фотографія вицвіла зовсім. Вицвіла, да. І глаза таке, да? Да, да, взагалі таке трошки кріповато. Ну, це вицвіша просто фотографія. Жуткувато. Захована 8-річна дитинка, 53-го року народження, 61-го. Поховання. Кріченка Вова. Все дощик іде, такий жорсткий. Дорогой. Тут родичі поховання. Ти, да? Ну да, зараз. Ось, друзі. Захована Бойко. Марина? Маріанна. Ага, Маріанна. З 1-61. Така фотографія теж. Даже годик не прожив. Взагалі, народилася і сфоткали її зразу, ну, мені здається, да. Ще окутано ці. Одіялки. Так, так. Карапузик такий. Все стерто, але ще щось. Ну, тут родичі, тут аж, я не знаю, 3 чи 4 роки. Дідусь, може, мама, тато. Ну, можливо, це мати, дідусь, там, батько. Бабусь. Таблички дуже старі, вже вицвіли, але тут Ніколай Трофімович. Трофімович захований. Можливо, це батько, мати. Такі друзі. Тут похована дівчинка трагічно. Що? Так, знімай, знімай. А, бачу, так. Танюшка Гавренюк. Трагічно погибла 69-й. Лавренюк. 69-й, 72-й. Не написано як, але бачиш. Да. Яке надгробія. Три рочки було. Ага. Тут родичі. Такі дощки, де довго знімати. Дуже атмосферно виходить. Так. Але заросше, бачиш, все. Давно не приходили родичі. Так, да. Може, вже нема кому. Так, друзі, тут захований
Хлопчик 32-го, 44-й рік. Гожий. Гожий. Гожий Галина Леонідівна. Галина. А, це дівчинка. Ні, я говорю оце. От. Оце фото. Ось Марія, хлопчик. Галина. Це, так, да, дівчинка теж. А, ось. Просто схоже на хлопчика. Хто із них? Так, да, так. Да. Ось, друзі. Тут родичі заховані. Оце Марія, оце Галина. Ага, Галина, поняв. І тут... Годжий Леонід Павлович. Шапчиць. А, от Шапчиць, Олечка. Оля Петрівна. Олечка Петрівна. Да. 65-66. Взагалі малючок. Малече. Кашкетик. 75-м родился дедушка. Так, тут сахарна цинка. 54-63 рік. Ось такий от хлопчина. Лачухін. Владимир Алексеевич. Владимир Алексеевич. Така от могилочка, такий хрест. Може хтось сюди приходить, тому що тут прибрано, ще родичі є. Бо я на таких бував могилах дитини, що взагалі не було нічого. Все тут заросше таки в кустах, що... Такий серйозний хлопчина.